До жовтої карантинної зони потрапили деякі території області. Магазин техніки у Кропивницькому обікрали за лічені секунди, та кілька членів однієї виборчої комісії пішли на самоізоляцію через коронавірус. Про це не тільки ми розкажемо сьогодні на телеканалі «Вітер». Вітаю! Із зеленої до жовтої карантинної зони потрапили кілька міст та районів Кіровоградщини. Про це повідомив міністр Кабінету міністрів України Олег Немчінов у своєму телеграм-каналі. У жовту зону переходить 8 районів – Добровеличківський, Долинський, Компаніївський, Кропивницький, Новоархангельський, Новоукраїнський, Олександрійський і Світловодський. Також це міста Кропивницький та Олександрія. До жовтої зони ці території перейдуть уже з 26 жовтня. Обмеження залишаються такими ж, як і для зеленої зони. Втім, масові заходи можна проводити за участі не більше 30 осіб. Причавило тракториста у кабіні іншим тягачем. Сталося це в Новій Празі Олександрійського району. Водій одного трактора буксирував інший трактор з цистерною. Рухаючись з крутого спуску, не впорався з керуванням і вони зіткнулися. Одного водія заблокувало в кабіні. З травмами ніг його доставили в Олександрійську центральну районну лікарню. За словами медиків, кістки та зв'язки у чоловіка не ушкоджені, тому його відпустили додому. Обікрали на 85 тисяч гривень за 11 секунд магазин комп'ютерної техніки двоє чоловіків у Кропивницькому. На відео видно, як зловмисники за долю секунди виламали вхідні двері магазину, схопили 4 ноутбуки, розбили скляну вітрину та ще один ноутбук і втекли. Наразі їх розшукує поліція. Ноутбуки, которые они украли, самый дешевый из них порядка 14 с копейками тысяч, самый дорогой 20 с копейками. На мой взгляд, они не выбирали ноутбуки, которые нужно было, которые воровали. Предполагаю, что предварительно они приходили, смотрели, потому как они проникли в помещение с той стороны, где не видит камера на улице. Інформація за цим фактом внесена до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 3 статті 185 Кримінального кодексу України – крадіжка. Санкцією певних осіб передбачено покарання за вчинення цих дій у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 6 років. Понад 300 тисяч бюлетенів отримали дільничні виборчі комісії від Подільської ТВК у Кропивницькому. Тепер документи під цілодобовою охороною зберігатимуться на дільницях. Як проходив процес передачі, Анна Гончаренко бачила. Следующая 898-я. Сразу готовьте паспорта і удостоверення. Постанова теж має бути в руках. Сходіть. Біля Подільської районної ТВК збираються члени дільничих виборчих комісій. До приміщення заходять по черзі у супроводі поліцейських. Кожна із 43 дільниць отримає по 5 видів бюлетенів. Сьогодні вони всі отримають виборчі бюлетні згідно графіку. Відповідно, графік розроблено таким чином, що на одну дільницю виділяється 10 хвилин. Передаємо їм витяг, передаємо бюлетні, а також передаємо інформаційні плакати і буклети. Кожні 2 години у приміщенні проводять дезінфекцію. Бюлетені для дільничної виборчої комісії приносять зі сховища члени ТВК. Оформляють документацію. Окрім бюлетенів, отримують інформаційні брошури, протоколи та пломби. Голова 896-ї дільничної виборчої комісії каже, отримали бюлетені швидко. Все дуже зручно, дуже вже все швидко вийшло. Дуже задоволені. Далі у супроводі 2 поліцейських члени ДВК вирушають на дільницю. Там правоохоронці охоронятимуть бюлетені цілодобово. Анна Гончаренко, Катерина Савінова, телевізійні новини CBN. Троє членів виборчої комісії в селі Микільське Світловодського району пішли на самоізоляцію. Про це повідомила координаторка спостереження громадянської мережі «Опора» за виборами в області Зоя Лебідь. Члени комісії контактували з хворими на ковід. Відповідно, треба терміново робити заміну, і тут же залежить від партії, наскільки швидко вони спрацюють і зроблять заміну для цієї дільничної виборчої комісії. У разі виявлення COVID-19 в одного із членів виборчої комісії, всі інші її члени можуть продовжувати виконувати свої функції, якщо у них відсутні симптоми респіраторних захворювань і вони не контактували з хворим. Про це зазначив міністр охорони здоров'я України Максим Степанов.
Поспати на годину довше зможуть жителі області вже цієї неділі вніч. З 24 на 25 жовтня Україна переходить на зимовий час. Тож не забудьте о 4-й ранку перевести стрілки годинників на одну годину назад. На сьогодні це все. Далі Марія Тарасенко розповість, якою буде погода на завтра. Не перемикайте. Вітаю! Ви дивитесь прогноз погоди. Антициклон продовжує панувати, проте на вихідних повітря трохи посвіжіше, але не критично. 24 жовтня очікується мінлива хмарність та суха погода. Вітер південно-західного напрямку зі швидкістю 3-8 метрів на секунду. По області температура повітря в день коливатиметься від 15 до 20 градусів тепла, вночі стовпчики термометрів покажуть 6-11 градусів із позначкою «плюс». У місті Кропивницький очікуємо в день від 16 до 18 градусів вище нуля, вночі 9-11 градусів тепла. Радіаційний фон по місту становитиме 13 мікрорентген на годину. Зважаючи на синоптичну ситуацію, раджу на суботу готувати кошики на гриби, а в неділю після голосувань з чистим сумлінням гуляти, бо погода сприятиме. Бережіть себе і залишайтесь з нами на телеканалі «Вітер».